Активісти з Майдану обікрали львівську родину. Люди познайомилися із парубком у Києві під час сутичок. Він травмувався і потребував лікування. Галичани пожаліли сироту і взяли жити до себе. Однак згодом квартирант зник разом із хазяйськими грошима та золотом, а по собі залишив у приміщенні відкритий газ і увімкнене світло. Активісти прихистили господарі ось цього будинку. Говорять, парубок не викликав жодних підозр, тож вони не побоялися пустити його в оселю. Молодий прожив тут 4 дні і зник, поцупивши гроші родини. Крадієві 22. Звати його Геннадій. Парубок познайомився із галичанами у Києві, назвавшись сиротою із Донеччини. При цьому бідкався, що односельці спалили його будинок за те, що він підтримує активістів. З тої інформації, що він нам надав, він родом з Донецької області, він є сиротою, виховувався в дитячому будинку. І в Донецькій області він казав, що йому знищили його хату. Якщо повернеться, то йому погрожували просто, що його вб'ють. Так, звісно, довіряли. Йому довіряли багато людей, які довіряли Майдану. Він нічим не відрізнявся від тисяч людей, які були на Майдані. Під час сутичок Геннадію травмували плече, лікуватися молодик вирішив у Львові. Тоді галичани й запропонували оселитися в їхньому будинку. Предложили, что вот есть какое-то время, он может пожить здесь отдельно в домике, это его кровать, здесь он жил. Галичани зізнаються, повністю довіряли активісту, коштовності та гроші від нього не ховали. А коли Геннадій зник, родина навіть не запідозрила, що гість вкрав їхні кошти, ювелірні вироби та ще й ледве не підірвав будинок. Зв'язок з ним пропав в мене в четвер. То я тоді приїхала сюди і тоді почула, що виходить газ, було чути, і світло було включене. І вже тоді, коли вівторок мені познали, що пропали гроші, тоді я вже зрозуміла, що це було сплановано. Нині родина розшукує злодія і запевняє, що він дуже небезпечний. Він, можливо, зараз під прикриттям Майдану може просто далі втиратися людям в довіру. Також він намагався знайти таку зброю, пневматичну зброю і шокери, також під приводом Майдану. І, власне, можливо, що він далі ходить з цією зброєю. Немає верхніх зубів, здається, з правого боку. От коротка стрижка, русяве, там трошки русяве таке темнувате волосся, і камуфляжі він був останній раз, як його бачили. У міліції відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці вже з'ясували, що злодій родом не з Донецька, а з Запоріжжя, і був раніше засуджений за крадіжки. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ошукана сім'я і надалі планує приймати у себе активістів з інших міст, але тепер у гостей принаймні перевірятимуть документи. Це абсолютно не зупиняє нас в довірі до людей. Ми будемо продовжувати далі людям допомагати. Мабуть, краще всього пораду людям, щоб все-таки попросіть, щоб паспорт показували вам, якщо ви когось приймаєте.